Вітаю вас, мої дорогі друзі-колекціонери, а найбільше колекціонерів-любителів ювілейних монет України. До вашої уваги короткий огляд такої чудової монетки, гарної. От. 100 років з часу утворення Національної заслуженої академічної капели «Україна Думка». Таке ось гарне зображення, гарна монетка. Так, дата введення 5.11.19, свіжа монетка, номінал 5 гривень, серія інші монети, роздрібна ціна 61 гривня, стандарт, наш стандарт для 5 гривневих монет, діаметр 35, вага, як завжди, 16,54, якість карпування, як і на всіх ювілейних монетках, основно, спеціальний антициркулейтед, гурт рифлений, матеріал Нейзельберг. Опис монетки. Пам'ятна монета присвячена колективу, який формував потужні хорові традиції, власний виконавський стиль та репрезентує українське вокально-хорове мистецтво під час чисельних гастрольних турів, створений у 1919 році як державна українська мандрівна капела від початкових літер і походить назва. Вона формує унікальний слов'янський варіант інтерпретації західноєвропейської класики, наповнений ліризмом, краси, тембрів, динамізму палітри. Нині репертуар капели складає з музики для хорів а капелла. Обробки народних пісень, західноєвропейської музики, вокально-симфонічної музики, Бах, Бетховен, Верді, а також творів сучасних українських композиторів Станкевич, Сільвестров, Дичко, Скорик. Ось такий ось у нас довгий опис монетки. І щось у нас зображене, що означає монет на монетці. Так, на аверсі монети розміщений малий державний герб, як завжди, от України. Праворуч іде напис «Україна», стилізована композиція на дзеркальному тлі квітки соняшнику, один з яких кольорова. Використано тамподрук, от, між якими камертон та напис. 100 років кольоровий логотип Національної заслуженої академічної капели України «Думка». Використано там подрук, під яким номінал та рік карбування 5 гривень 2019. Напис півколом «Національна заслужена академія капели України». Логотип Банку Монетного Двору Національного Банку України. Праворуч якась монетка там подруком. Так, на реверсі монети розміщена ліворуч на матовому тлі ноти, не аркуш, який зі скрипкою, а скрипковим ключем та написом угорі 1919-2019. На дзеркальному тлі постать виконавців угорі та внизу квітки соняшнику. Квітки соняшнику у нас. Символіє Україну. Ось така ось монетка. Чудовим там подруком. Типа напиленням золота. Має такий золотий гарний вигляд. По даній монетки тираж дуже великий. Ціна буде невисока на надалі. Але понад вам продає 61 гривні. Кого зацікавила друга монетка? Можете звертатися, можемо вам реалізувати. Ось традиційне наше зважування по монеті. Вага у нас 16,54. Не забуваємо поставити лайки, підписатись на канал, запрошувати друзів. Як завжди, 20 і 17 грамів. В принципі, стандарт. З попередніх відео видно так же само наш ваги.
Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуємо. Пишемо коментарі. Всі до нових зустрічей. Бувайте.